кажуть, що серед мальовничих гір живуть надзвичайно щирі, гостинні та доброзичливі люди. Зараз у нас є можливість в цьому переконатись. Ми йдемо в гості до Параски Михайлівної, жінки, яка виростила 13 дітей. Пані Параску ми зустрічаємо на подвір'ї. У свої 70 жінка не може всидіти без діла ані хвилини. Вчить бути працьовитими і своїх онучок. Ой, Бог мені на це ще ладить. Я й бреньку помолола, бо та не смійтеся робіть. Що, на роботу мати йти та сміятися? Та з маленькими помічницями ніколи не буває суворою. Вони її радість та розрада. Щоб показати світлини інших своїх нащадків, запрошує до хати. Та спершу демонструє головний скарб, орден, який береже як зіницю ока. У мене є грамота, в мене все. Значить, ви пишаєтеся цією зірочкою? А чого б він все не пишав? Раз так заслужила, та й бачите, що я її охороняю. Я 30 років її охороняю. А ось це вже пам'ять про минуле. Дорогі серцю спогади, від яких щемить серце. Це дочки, що Франківська, це син Сваляліча, я дочка Франківська. А це мій чоловік, бо він уже 2 роки як помер. 13 дітей. Таку родину створили разом з чоловіком за майже 50 років. Бог дав таку сім'ю, я мусила родити. Тепер молодіж не хоче, ну, а то де давно такі закони були, що я би свою дитину не тратила. Я маю 70, якби мені ще Бог дав, я би ще родила. У мене самому старшому синові 49 років, ну, і так дочка 46, син 45, друга дочка 42. 41 дочка, і так, це, ну так ідуть одно за другим, а саме меншому було теперка 24 травня, 25 років. Усі діти вже створили власні родини, тож згодом сім'я збільшилась на 35 онуків та 9 правнуків. Це внучка цього сина, це внучка того, це саме перша правнучка бабина. Її батько був саме перший онук, і вона в мене саме перша правнучка. Та йоне, бабі такі золоті, не все бабі помають. Трошки нерви бабі потріпати, але бабі добре, бо бабі не є скучно. Я сама постійно, бо громада була, порозходилися, баба це лишила сама. Ну, але не ту і та, коло баби в себе спіє з бабою. Але я не лізу, би не показую. Благодарю Бога так. Родила сама всіх. 5 дітей вдома родила. 5 дітей вдома народила? Так. Мої діти ніде не були. Завжди вчила пані Параска своїх дітей головним людським цінностям. Аби допомагали, як десь людина в біді. Поки чоловік працював, пані Параска вела домашнє господарство. Вісті, свині, треба всіх нагодувати та поприбирати. А от зараз, каже, стільки худоби вже не тримає. Здоров'я не те, що раніше. Та добре, діти допомагають, ті, які не роз'їхались. Одна дочка живе в Чехії, син один у Сваляві, другий у Тячеві, одна дочка у Франківська, син і дочка у Київській, у Миронівському районі. Там Говирлище живуть, в горі май дочка. А ці досі коло мене все поставили. Що зробити? Йду вам класти скоро ватру. Жодного гостя, каже пані Параска, голодним з дому не відпускає. Нам взялась готувати справжній гуцульський банош. Та спершу треба розпалити ватру. За роботою розповідає і про своє життя. Пасла корови від 11 років, я вже, бо я сиротовся лиш. Я мала 6 років, от батько помер. Нас це саме розшили. Нова сторінка життя розпочалась після одруження. Досі пам'ятає, як вперше побачила майбутнього чоловіка. І я побачила його, ну я дуже чарівна була, ну що там, правду лише кажу. Їх було 3 хлопці, а ми саме старші, ми вже не мимо. Ну, мого ніс був довгий та й трохи кривий. Я всі сміяла, що такий ніс має, що всі би колдуші бисаги повісили. Я свою бисав завісила на 48 років весь. Це так от, зайшлися та й 48 років прожив. Тепер би було 50 років, 29 жовтня, як у нас свадьба була. За розмовою й швидко справа робиться. Поки малі помічниці на подвір'ї овець ганяють, у пані Параски вже сметанка закипає. Чуйся, дрінки. Най вона трошки повариться, бо
Як не повариться мука, то може бути сирий. І зараз будемо мішати. Повариться маленько і будемо мішати. Варити банош треба, аж поки не загусне, та постійно помішувати. Кажуть, що таємниця правильного приготування цієї страви полягає в тому, що кашу потрібно мішати тільки в один бік. А вже коли в сметані з'являться крапельки масла, банош готовий. Можна знімати першу пробу. Смачно. Ну, бачите, тут сметана, масло. Хоч банош страва поживна, від однієї ложки ситий не будеш. Пані Параска запрошує до столу та накладає повну миску. Каже, що банош вийшов смачний, завжди треба вкладати в нього і частинку душі. Закону я сама маю пробу знімати, яка в нас вкусна, і так другим давати. Я дала вам. Ви зняли перший раз. Та не лише смачними стравами славиться Рахівщина, переконує Параска Михайлівна. Тут живуть чудові люди, свіже повітря наповнює енергією, а гори надихають у будь-яку пору року. У нас дуже хороші люди, дружні. У нас спокійні люди, то ж рідне село я тут все родила, тут виросла, все життя тут жила. Ти як не можеш любити свою рідну країну, свій рідний город, свої люди, ми ж усі свої.